Громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» підбила підсумки екологічного конкурсу серед запорізьких шкіл. У сезоні 2018-2020 року за звання кращих змагалися 28 навчальних закладів. Всі вони пройшли 5 етапів. Це були і малюнки, і поробки із природнього матеріалу, наприклад, це була новорічна іграшка. Це були пости в соціальних мережах на екологічну тематику. І найголовніший момент – це був зелений куточок. І, в принципі, завдяки усім цим етапам ми набрали найбільшу кількість балів і, в принципі, за навчальний рік вийшли переможцями. Як подарунок, громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» обладнала у школі інтерактивну зелену зону. Її керівництво школи вирішило зробити у коридорі, аби всі учні могли тут проводити час. Зелена зона – це спеціальне штучне покриття, пуфи, невеличкі столи, полиці, телевізор та настільні ігри. Діти щасливі, я коли проходжу, бачу їх посмішки, їм дуже подобається. Да і нам теж, дорослим школярам, теж потрібно відпочивати після уроків. Це дуже гарне місце для відпочинку. Ця школа стала однією з трьох переможців. Сьогодні тут офіційно відбулося відкриття інтерактивної зони. Подивитися, як її обладнали, та ще раз привітати учнів та вчителів, приїхали і представники громадської спілки «Зелений центр Метінвест Запоріжжя». Це школа, на которой эта зона открыта. Если у нас в большей степени эта практика была, что это были закрытые зеленые классы, то здесь она доступна для всех. В принципе, выглядит очень симпатично. И мы рады, что мы являемся частью, пусть даже маленькой, но частью образовательной системы и школьной жизни, которая радует детей, взрослых и в целом украшает школу. Інтерактивну зелену зону вже обладнали і у 49-й школі. Її учні та вчителі також успішно пройшли всі 5 етапів конкурсу «Екошкола зелений». Та тепер мають змогу проводити заняття та відпочивати у комфортних умовах. Особливо до душі нова кімната прийшлася учням молодших класів. Тут є пуфики, дуже багато цікавих ігор. Очень красивые рыбы. Тут мне очень нравится. Ну, тут можно как бы полежать больше всего пуфиком, чем у нас в классе. У нас там только один, а тут так много. Аби обладнати зелений клас, директору школи довелося пожертвувати кабінетом вчителів. Але це нікого не засмучує. За словами дітей та педагогів, вони готові й надалі брати участь у конкурсах, які проводить «Зелений центр Метінвест». Ми приймали участь в таких конкурсах щороку, регулярно, постійно, тому що ми любимо такі справи, які об'єднують колектив. Так? Вони створюють особливу атмосферу спілкування учнів, вчителів, батьків і взагалі згуртовують всіх. Результатом неабияк задоволені й самі організатори. Ми раді, коли школи міняються. Мы рады, когда к нам присоединяются новые школы, участвуют в нашем проекте «Экошкола». Поэтому для этого мы существуем, чтобы разнообразить процесс детского воспитания, экологического воспитания. Юлія Пасько, Андрій Снісаренко, ТВ5.